Вітаю, мене звати Шевхіє Чакалова. Це Урок географії. Сьогодні будемо розглядати країни Європи, про які вже багато років говорять стереотипами, та порівнювати їхні виробництва. А саме Люксембург, який називають Сталевим Герцогством, Данію, яка отримала дивовижну назву молочна ферма Європи, Ісландію країну льоду і вогню, Бельгію. Котру образно називають складальним цехом Європи Норвегію, країну фіордів, льодовиків і тролів. Інколи навіть жартують, надійний як Швейцарський банк, надійний як швейцарський годинник тощо. З точки зору соціально-економічної типизації країн світу їх називають малі високорозвинені країни Європи. До малих високорозвинених країн Західної Європи зараховують Фінляндію, Швецію. Норвегію, Данію, Ісландію, Бельгію, Нідерланди, Люксембург, Швейцарію, Австрію та п'ять країн карликів: Андору, Ватикан, Ліхтенштейн, Монако, Сан-Марино. Малі країни Західної Європи мають як загальні, так і регіональні спільні риси. Перші зумовлені їх належністю до групи високорозвинених країн світу. Другі географічним положенням і належністю до конкретного природного, етнічного та історико-культурного регіону. Ви спитаєте, як більшості з цих невеликих за площу у світових масштабах країн удається бути серед високорозвинених країн? Зрозуміло, що природні ресурси і умови при незначних територіях не є для них ключовим фактором економічного благополуччя. Але повірте, цим країнам є чим здивувати вас у промисловому виробництві. Структура господарства малих країн є цілком сучасною, проте, на відміну від головних розвинених країн, ця структура вужче. На третинний сектор припадає 56%, звідси виняткове значення зовнішньої торгівлі, товарами та послугами. На первинний тільки 6%, на вторинний 38%. Паливно-енергетичний комплекс малих країн, крім Норвегії та Данії, орієнтується на імпортні паливні ресурси: нафту, газ і вугілля. У Норвегії, Ісландії, Австрії, Швейцарії та Фінляндії у виробництві електроенергії переважають гідроелектростанції завдяки численним природним озерам, водоспадам та річкам. Що мають круте падіння, не виникає потреби споруджувати дорогі греблі, що робить електроенергію дешевою у Бельгії, Нідерландах і Швейцарії переважають атомні електростанції. Найвищий показник виробництва теплової електроенергії у Нідерландах. Використання альтернативних джерел енергії, поширене в Ісландії, використовують термальні ресурси. Іспанії і Данії вітрові та припливні. Металургійний комплекс малих країн переживає кризу через нестачу власної сировини та палива. Чорна металургія на дві треті використовує руди з Африки, Австралії та Америки. Бельгія та Люксембург входять до групи країн найбільших експортерів сталі серед країн Західної Європи. Значно розвинена чорна металургія також у Нідерландах. У кольоровій металургії найбільше розвинута алюмінієва промисловість на привісних бокситах у Швейцарії, Нідерландах, Бельгії. Крім того, виплавляють мідь, Кобальт, Свинець. Бельгія один із найбільших експортерів кольорових металів Західної Європи. Машинобудування – провідна галузь промисловості багатьох малих країн. Упевнена, вам відомі марки Сіат, Іспанія, Вольва. Saab Automobile Швеція, Auto, Фінляндія, які є світовими лідерами з виробництва автомобілів, вантажівок та автобусів. Серед електронної, радіо й телефонної апаратури та побутової техніки відомими є шведська компанія Electrolux, нідерландська Philips, Фінська Nokia. Розвинене машинобудування будування і в інших країнах. В Австрії та Швейцарії розвинено важке, а в Данії точне машинобудування. Швейцарія посідає одне з перших місць у Європі за виробництвом годинників. Фінляндія спеціалізується на виробництві обладнання для целюлозно-паперового виробництва, суднобудування розвинуте в Іспанії, Нідерландах, Норвегії. Хімічна промисловість Австрії, Швейцарії, Швеції, Бельгії, Іспанії. Має світове значення, зокрема, промисловість органічного синтезу, хімії побутового призначення, фармацевтики та парфумерії. Нафтохімічна промисловість добре розвинена в Нідерландах і Бельгії. Легка промисловість представлена в малих європейських країнах різноманітною продукцією, проте текстильні і швейні виробництва відчувають гостру конкуренцію з боку інших регіонів і країн, що розвиваються. Тому багато компаній мають свої філіали, наприклад, у країнах Східної і Південно-Східної Азії. Відомі бренди одягу та взуття у Європі та світі Zara, Іспанія, H&M, Швеція, Віла, Данія тощо. Харчова промисловість добре розвинена в усіх малих країнах Європи. Сучасні технології створюють оптимальні умови для її розвитку. В усіх країнах національні уряди скеровують зусилля на максимальне забезпечення свого населення власними продуктами харчування на основі місцевих видів рослинної, тваринної та рибної сировини. Широко відома висока якість швейцарських бельгійських продуктів харчування, зокрема шоколаду, сирів, дитячого харчування, нідерландського та бельгійського вершкового масла. Сиру, згущеного молока, пива тощо. Висновки. Малі високорозвинені країни Європи об'єднують не лише географічне положення, а й давні, складні та ефективні економічні й політичні зв'язки. Ці країни мають високий рівень економічного розвитку і стандартів життя, політичну стабільність, високу культуру населення тощо. Країни посідають провідні місця на світовому ринку за кількома основними галузями вторинного сектору. Насамперед, це машинобудування, хімічна та легка промисловість. Австрія, Бельгія, Нідерланди, Данія, Люксембург, Іспанія, Фінляндія, Швеція є членами Європейського Союзу, а Бельгія, Нідерланди, Ісландія, Люксембург, Норвегія членами НАТО. Нам, українцям, подорожувати без віз можна всіма 15 країнами. На цьому все. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. До зустрічі!